Наразі вся бухгалтерська і аудиторська спільнота відзначає професійне свято – День бухгалтера і аудитора. От уже третій рік поспіль це свято святкується спільно – бухгалтери і аудитори. В епоху діджиталізації штучного інтелекту існує така думка, що незабаром необхідність цій професіях взагалі відпаде. Але насправді це не так. Тому що за кожною цифрою, за кожним звітом, за кожним висновком стоїть душа бухгалтера, душа аудитора, яку він поряд із своїм умінням, знанням, навичками і досвідом вкладає у кінцевий свій результат. Тому мені хочеться звернутись до всієї спільноти аудиторів і бухгалтерів, привітати з цим святом. Звичайно, хочеться живого спілкування. Звичайно, ніхто не замінить людські стосунки наяву. Це пандемія підтвердила. Ми це пережили, сподіваємося, що це все буде позаду. У нас попереду гарні роки для творчості, для розвитку, для спілкування. Бажаю, щоб ви були живі і здорові, і щасливі у вашому невпинному русі вперед до прогресу, до розвитку бухгалтерської і аудиторської професії.